Так, як ми раніше вже анонсували, розіграш призів від Валевська шоу. Тож, друзі, призи від Віктора Павліка, Павла Зіброва, Гаріка Кричевського, Іво Бобула та Наталії Бучинської знайшли своїх власників. Враження і усі подробиці далі у сюжеті. Дорогі друзі, у вас є нереально крута можливість виграти подарунки від нашого гостя. Для цього вам потрібно бути всього-навсього мега-активним. Ось таких два худі для неї і для нього. Для вас приготував суперподарунки. Футболку, бомба-ракета і диск Павлік Овердрайв. Розіграємо цю чудову книжку від автора. Ви пишіть, а я уважно прочитаю ваші всі коментарі і самі цікаві отримую отакі подаруночки. Ви маєте всі таку можливість отримати один з цих дисків нашої легенди Іво Бобула. Валевська шоу – це в першу чергу про справжні життєві історії. Тільки тут глядачі можуть побачити та розкрити улюбленого артиста, актора чи медійно активну людину. Та не лише дізнатися інсайти від зірок зможуть глядачі проекту, а й виграти круті подарунки. Ведуча шоу Наталія Валевська згадує, що ідея створення інтерактиву, а саме конкурсу з коментарями на YouTube, виникла абсолютно випадково. Будь-яке шоу круте тоді, коли глядач може отримати не тільки заряд енергії через екран, а й у реальному часі у вигляді приємного подарунку та ще й від кумира. Кожен раз, коли ми проводили конкурс, розіграш, просто це були найбільші охвати в мене особисто в моїх соцмережах і на концертах так само. Я розігрувала просто тик, казала, подивіться, будь ласка, під крісельце, раптом немає там чогось, якогось знаку. І люди швидко підхоплювалися, кожен хотів виграти, як малі діти. Я так само люблю перемагати, вигравати призи. Приємно отримувати зворотній зв'язок і враження людини, яка отримує подарунок. От, я також заряджаюся. Тож, аби порадувати глядачів, команда «Валевська шоу» вже обрала перших переможців. Ми вас раді щиро вітати з перемогою у конкурсі найкреативніших коментарів до «Валевська шоу». Ого! Я навіть не очікувала. Клас. Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте? Як вам зручніше було б отримати подарунок? Я з міста Запоріжжя, напевно, краще поштою. Саме сьогодні «Валевська шоу» приймає своїх вірних та неординарних глядачів. А привід таки є – нагородження переможців в конкурсі «Найкреативніший коментар». Просто зараз ми відправляємося на пошту, аби відправити ті самі подаруночки. Першу переможницю ощасливили подарунком від Віктора Павліка. На черзі прихильник шоу, який отримає приз від Павла Зіброва прямо за лаштунками зйомок улюбленої програми. Доброго дня! Це ваш подаруночок. Дякуємо за коментарі. Будьте активними і надалі. Дякую. А от книга від Гаріка Кричевського також знайшла свого переможця. Нею стала киянка Наталія. Далі ж обрали власників подарунків від Наталії Бучинської та Іво Бобула. Доброго дня! Доброго. Вітаємо! Ви стали переможницею. Це ваш приз. Дякую. Дивіться далі нас і коментуйте ще більше. Дякую вам за коментарі. Диски Іво Бобула ваші. Ой, спасибо большое. Слухайте і насолоджуйтесь. На цьому наші подарунки від зіркових гостей «Валевська шоу» не закінчуються. Відтепер, коли ми побачили посмішки українців та змогли підняти настрій людям, це стане нашою приємною традицією. Я завжди націлена давати інсайти для нашого глядача, ті, які вони ще до цього не чули. Так що дивіться, «Направда тут» – «Валевська шоу». І буде вам щастя. А ще багато подарунків у кожному випуску. Будьте активними та перемагайте. Наталія Чинталян, «Правда тут лайв». Так, ми знаємо, що локдаун, знаємо, що не дуже весело і взагалі невідомо, що воно буде далі. Тому ви нас зараз дивитесь, щоб хоч щось дізнатися і правильно робите. Підписуйтесь, «Правда тут» лайв YouTube. І, до речі, якщо у вас є зайва 1000 гривень, сходіть краще в магазин, купіть щось смачненьке поїсти, не їдьте на таксі і не забудьте поставити дзвіночок. Музика.